Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. $2,200,000,000 становитиме бюджет області на 2020 рік. За це сьогодні проголосували депутати облради. Біля Почапинці в Тернопільському районі зіткнулися два автомобілі, травмувалися четверо людей, один з них в комі. Ольга Мочула – єдина вчителька з Тернополя, яка пройшла сертифікацію. Втім, передбачені за це 20% до зарплати може не отримати. Чому – з'ясовували кореспонденти Суспільного. $2,200,000,000 становитиме бюджет Тернопільщини на 2020 рік. За це сьогодні проголосували на 8-му пленарному засіданні 12-ї сесії обласної ради. 53 депутати із 54 проголосували за проєкт бюджету, розповів голова обласної ради Віктор Овчарук. Перший проєкт бюджету, який розглянули сьогодні, був з поправками від Василя Деревляного. За нього проголосували 27 депутатів, 5 утрималися, 23 не голосували. Проти не голосував ніхто. Василь Деревляний розповів про поправки, які він вносив. Нам дивно сьогодні, що ті, хто кричав, що вони так сильно за бюджет, сьогодні вони не проголосували, адже тут чогось нового, такого незрозумілого, абсолютного немає. Близько 14-ї години депутати оголосили перерву для консультацій. Ще через 3 години бюджет прийняли. Його підтримали 53 депутати. Проти не голосував ніхто, розповів голова обласної ради Віктор Овчарук. Те, що стосується рішення і чому так довго радилися, є деякі питання, які не узгоджені сьогодні обласною адміністрацією при поданні бюджету проєкту, який був запропонований тою ж самою обласною державною адміністрацією. Це, якщо ви чули, там деякі були позиції, наприклад, те, що стосувалося школи Грети. Те, що ми обіцяли депутатський корпус тоді, коли ми переводили школу в 21-шу міста Тернополя, для того, щоб створити їм умови. Ми тоді пообіцяли, що ми будемо фінансувати мистецький компонент. Щороку в тому самій сумі, ті ж самі, які ми підтримували її, коли школа Грети була в обласному підпорядкуванні. Цього не було враховано. Значить, не було враховано також мистецьку школу при обласній профспілці. Також там залишилися люди, працівники, яким також треба було врахувати, допоки ми не знайдемо вихід з цієї ситуації. За основу цьогорічного бюджету взяли проєкт рішення, розроблений облдержадміністрацією. Його розглядали на попередній сесії облради 27 грудня. Тоді його не прийняли. Сьогодні до цього проєкту внесли зміни, розповів директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. Основні, які не були на попередньому комісії розглянуті, правки – це 2,7 мільйона гривень коштів на підтримку аеропорту Тернопіль, майнового комплексу, там заробітна плата людей. 250 тисяч на проєктно-кошторисну документацію для Сранчуківської об'єднаної громади для виготовлення документації на вишкільний табір Лисоня, який в нашій області є, і 500 тисяч гривень на школу вищої спортивної майстерності для ремонту бази, яка знаходиться в селі Великій Годі Тернопільського району, яка передана в спільну власність комунальної власності територіальних громад. За словами Степана Скибеляка, торік бюджет області становив понад 6 мільярдів гривень. Він розповідає, чому цього року менше. Що з цього року пройшла монетизація пільг і субсидій, і всі кошти, які нам йшли як субвенції з державного бюджету, це майже 1,5 мільярда гривень. Значить, вони будуть фінансуватися напряму на рахунки людей, тобто живими коштами. Так само монетизовано через Міністерство соціальної політики 1,8 мільярда гривень. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Четверо осіб травмувалися в аварії неподалік Почапинців Тернопільського району. Там сьогодні зіткнулися дві легківки – «Кія» та «Шкода». Зараз водій авто «Кія» в реанімації Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Водій і пасажир «Шкоди» перебувають в університетській лікарні. Четвертого травмованого відправили на амбулаторне лікування. Як нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, за фактом цієї аварії відкрили кримінальну справу за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху. Подробиці у сюжеті.
Це виїзд із села Почапинці Тернопільського району. Тут близько 9-ї години зіткнулися два автомобілі. Оформляємо подію, яка трапилася. На автомобільній дорозі Стрий Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка збулося зіткнення між двома автомобілями. Кіа Церато і Шкода Октавія. Всі учасники ДТП госпіталізовані в лікувальні заклади. Андрій Підлужний, брат водія автомобіля «Шкода», після аварії приїхав на місце події. Позвонив мій брат, сказав, що ДТП по Чапинцях, і я приїхав. І він зразу сказав мені, що він їхав вниз, а чорна машина вийшла йому на зустріч. Не знаєте чого, зустрічної машини не було, щоб він обганяв. По камерах сказали, що тут є камера цього будинку. І він сказав, що по камерах він подивився, 8:30 було зранку. Ви бачите, що за моєю спиною вже під'їхав евакуатор. Розбиті автомобілі забирають на штраф майданчик. За версією поліції, аварія сталася, бо автомобіль «Кія» виїхав на смугу зустрічного руху, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. На спідометрі зафіксована швидкість 90 км, а дозволена там швидкість не більше 50 км. Відбулося практично лобове зіткнення. Слідчі працюють і розбираються, власне, що стало причиною цього перевищення швидкості цієї дорожньо-транспортної пригоди. За даним фактом порушене вже кримінальне провадження, внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України і проводиться розслідування. 54-річного водія автомобіля «Кія» доправили в Тернопільську лікарню швидкої допомоги о 9:20. Зараз він знаходиться у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії, каже завідувач цього відділення Петро Комар. Він розповів, які травми у чоловіка. Встановлено, що у хворого є пошкодження. Такі, це політравма, відкрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку важкого ступеня, закрита хребцева травма, перелом це другого шийного хребця, також закрита травма грудної клітки з пошкодженням ребер справа і зліва, правобічний пневмогемоторакс, лівобічний гемоторакс, які зразу ж були ліквідовані торакальним хірургом. Стан хворого важкий, хворий знаходиться на респіраторній підтримці. Ще двох осіб госпіталізували до університетської лікарні. 30-річного водія «Шкоди» – у відділення торакальної хірургії. Пасажира з переломом ноги – в ортопедію. Другого пасажира цього автомобіля обстежили та відправили на амбулаторне лікування, каже лікарка приймального відділення Алла Кіт. Водій і двоє пасажирів з ДТП були доставлені біля 9:40 до нас в приймальне відділення. Один пасажир госпіталізований в ортопедичне відділення з переломом. Перелом ноги. Світлана Лазорик, Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 20% до заробітної плати отримують вчителі, які пройшли сертифікацію у 2019 році. Листи з відповідною інформацією сьогодні Міністерство освіти і науки розіслало по областях. У Тернополі сертифікацію педагогічних працівників успішно пройшла лише одна особа – це вчителька початкових класів Тернопільської школи номер 29 Ольга Мочула. Жінка каже, цих 20% до зарплати може не отримати, про це їй сказали у бухгалтерії школи. Подробиці з'ясовувала Любов Гадомська. Це другий Б-клас Тернопільської спеціалізованої школи номер 29. Урок читання проводить педагог Ольга Мочула, єдина вчителька з Тернополя, яка пройшла цьогоріч сертифікацію педагогічних працівників. Школярі розповідають про свою вчительку. Вона красива і все дуже гарно об'яснює. Все чітко і ясно. Дуже легко зрозуміти те, що вона пояснює і розказує нам. Я бачу, що вона готується до уроків. Після уроків вона нас водить в театр, на майстер-класи всякі, на екскурсії. Ольга Мочула каже, взяла участь у сертифікації педагогічних працівників, аби перевірити свої сили та отримати досвід. Мені було цікаво, як будуть вивчати досвід. Як буде проходити незалежне тестування, я це все спробувала. Приїжджали експерти, вони поставили мені високі бали, хоч в мене ще і не зовсім такий великий педагогічний досвід моєї діяльності. Але все пройшло добре, успішно.
За словами Ольги Мочули, взяти участь у пілотному проєкті її спонукала і 20% доплата, яку обіцяли тим, хто отримає сертифікат професійної компетентності. Утім, розповідає, нещодавно дізналась, що на цю доплату вона права не має. Є така постанова Кабінету міністрів про надбавки, де встановлюється 30%, а оскільки я вже получаю надбавку за нову українську школу, то ще одної надбавки, згідно постанови, мені встановити наразі не можуть. За коментарем ми звернулися до директора школи Анатолія Ятищука. Телефоном він повідомив. Сертифікація завершилася у 2019 році. На цей час, на час проходження сертифікації і до закінчення фінансового року вона отримувала всі належні її виплати. Склалася невеличка юридична колізія, зокрема, в одну сторону закон про освіту, який передбачає 20% доплату вчителям, що сертифікувалися, а по другу сторону призупинення постанови номер 822 від 10 липня 2019 року про оплату праці педагогічним, науково-педагогічним та науковим працівникам закладів установи освіти і науки. Сподіваюся, що скоро ця колізія буде вирішена, ну, на відповідному рівні. І учителі, які проходили сертифікацію, будуть отримувати належну їм доплату у розмірі 20%. Головний спеціаліст обласного управління освіти Оксана Самбір розповіла, доплату вчительці мусять дати. Є лист Міністерства освіти, який сьогодні вже надіслано на місця, в якому дійсно встановлено, що працівник, який пройшов сертифікацію, повинен отримувати щомісячну доплату в розмірі 20% посадового окладу. До престижності це не має абсолютно ніякого відношення, це вказано в законі про освіту. Це лише тим вчителям, які пройшли сертифікацію і дія сертифікату дійсна 3 роки. В області налічується. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сертифікація вчителів початкових класів – це пілотний проєкт Міністерства освіти і науки. Вчителі складали тест 31 жовтня 2019 року. Реєстрація на нього була добровільною. З Тернопільської області на сертифікацію торік зареєструвалися 4 вчителі. З Тернополя – 2, як повідомляла тодішня міністерка освіти і науки Лілія Гриневич. Кожен, хто пройде реєстрацію, отримає відповідний сертифікат, підвищення на 1 кваліфікаційну категорію і 20% надбавку до заробітної плати. Новий навчальний рік розпочався в Тернопільській 44-й окремій артилерійській бригаді із вишколу військовослужбовців. Про це повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. У клубі військової частини командири вищого штабу і тернопільських артилеристів визначили комплекс заходів на 2020 рік згідно із планом бойової підготовки та відновлення боєздатності військової частини. Як нам повідомив старший сержант Віталій Фецович, 2020 рік у Збройних силах України проходитиме під гаслом «Рік професійного сержанта». Вся суть даної програми в тому, що обов'язки підготовки особового складу покладаються тепер безпосередньо на сержантський склад. Якщо раніше не було розділення, цим займався особливо офіцер, то тепер пішло чітке розмежування функцій офіцера і функцій сержанта. Функції офіцера полягатимуть у опрацюванні документів, а функції сержантів вже безпосередньо виконання заходів, які спрямовані на професійну підготовку як себе особисто, так і підлеглого особового складу. Гаслом даного року є «Слідуй за мною, роби як я». Протягом даного року основне завдання наше – це якісна підготовка військовослужбовців до виконання завдань за призначенням. В першу чергу і відновлення боєздатності після виконання завдань в районі операції об'єднаних сил, і психологічна реабілітація деяких військовослужбовців, і індивідуальна підготовка та виконання предметів навчальної програми бойової підготовки для подальшого якісного виконання завдань в районі операції об'єднаних сил. Повстанський різдвяний вертеп молодіжного націоналістичного конгресу з Тернополя показали бійцям на сході України в зоні проведення операції об'єднаних сил. Про це нам сьогодні повідомив голова Тернопільського осередку конгресу Василь Панькевич. За його словами, участь у вертепі взяли представники з Тернополя, Києва, Львова і Дніпра. Ось кадри вертепу, як це відбувалося. Хочу розказати, що сьогодні в нашому краї радісне свято. Народився Божий Син.
Нагадаю, на схід України з Тернополя повстанський вертеп молодіжного націоналістичного конгресу вирушив 8 січня. Поїхали 10 учасників. Тоді з ними поспілкувалася наша кореспондентка Діана Ярошенко. Наші повстанці разом зі зв'язковою і звіздарем звіщають радісну звістку про народження Ісуса Христа. І далі з'являються жиди, які виводять Сталіна. Сталіна, він є в ролі Ірода. От, головний антагоніст, негативний персонаж, абсолютне зло, нехристиянське. Десь це ми таким чином і висміюємо, і показуємо в негативному світлі і комуністичний режим, і пережитки радянської системи. Учасниця молодіжного націоналістичного конгресу Оксана Тіцька віншує. Я віншую, як кожен. Най господар жінку вспи. Вистимали синків, як у лісі пеньків, а дочок, як на небі зірочок. Віншую, віншую, бо коли вас ковбаску чую, і дотисі не вступлю, поки всю не злуплю. Такий вертеп учасники конгресу організовують в Тернополі з 2018 року, розповів Василь Капустинський. За його словами, авторка сценарію, голова організації Соломія Фаріон. Ставитимуть вертеп у Краматорську, Слов'янську, Костянтинівці, Бахмуті та Попасній до 15 січня. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Молодіжний націоналістичний конгрес діє в Тернополі з 2001 року, розповів Василь Капустинський. За його словами, у цій організації є 30 учасників. Вони займаються патріотичним вихованням молоді та молодіжною політикою. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.